направду велика людина українського кіно, кінооператор, солдат Збройних сил України Сергій Михальчук. Я б хотіла почати з кінострічки «Довбуш», яка незабаром вийде в День Незалежності, як я, наскільки я знаю, в українських кінотеатрах. Чому саме вирішили до цього персонажа звернутися? Ну, до цього персонажа, знаєте, ми взагалі любимо епічне кіно. І тому, в принципі, мені здається, що вибір такого персонажа, як Довбуш, був абсолютно очевидним, тому що ця постать української історії, фактично, ну, вона згадувалася в легендах, але якихось таких ні документальних свідчень, ну, достовірних, ні особливо в кінематографі не була проявлена. Була колись ще з радянського періоду картина «Довбуш», але вона така досить патріотична, не в плані національному. І як у нас всі робились історичні, власне, переказувалися події історичні при радянському кінематографі, що було дивно, як у Довбуша не було партійного квитка. Тому, в принципі, ми рахували своїм обов'язком зняти в справжню історичну картину, як зараз можна казати, трушну. Тобто, щоб все було достовірно, достовірні, досить достовірні локації, достовірні костюми, достовірні персонажі, які не аперетичні, як іноді це прийнято в нашому історичному кінематографі було, а які дійсно спілкуються абсолютно нормальною мовою, навіть якщо це гуцульський діалект. Але як ти віриш, що це, ну, якби, що це правдива історія. Поляки, шляхта спілкуються теж рідною мовою, грають поляки. Всі костюми, всі зброя повністю зроблені з історичних зразків, щоб у... Фактично, ми відтворили цілий світ, який існував до нас, який був втрачений. Власне. Це за державні кошти це кіно знімається? Це знімалося і за державні кошти, і була підключена, оскільки картина рахується зараз, якщо я не помиляюсь, самою дорогою в історії українського кінематографу. І скільки ясно, це бюджет складає? Чи це секрет? Чесно, це не секрет, просто ніхто толком не знає. Я так точно. Знаєте, тобто просто, що державних коштів не вистачало на такий масштаб. Тому підключалися і кошти з різних приватних джерел, і підключилася потім вже на фінальному етапі канадська сторона. І, власне, це пояснення того, що чому картина не вийшла саме в той рік, коли її почали робити? Що занадто великий був масштаб. Масштаб задуму. Ну, все одно десь якийсь бюджет варіюється, десь звіт, ну, десь до приблизно. Я думаю, що буде продюсер на показі, на прем'єрі. В принципі, він зобов'язаний знати хоча б приблизні якісь цифри. Ну, я бачила тизер, ну, виглядає, скажімо так, по-багатому. Там все по-чесному. Все по-чесному. Тобто, в принципі, там, де треба багато, виглядає по-багатому. Там, де треба по-бідному, виглядає по-бідному, але видно, що зроблено за дуже дорого. Ну, у нас про Довбуша, ну, за родинними застіллями співають пісень. У вас вдома співають пісень про Довбуша? Не співають, я хоч народився на Західній Україні, але це Волинська область, місто Луцьк. Тому в нас Довбуш рахувався, ну, не зовсім нашим персонажем. Тобто я як українець і вже як в більш, скажімо так, старшому шкільному віці знав про, якби, про цей літопис і про героїчний шлях Олекси Довбуша і його брата Івана. Але, скажімо так, що це Західна Україна, вона теж дуже відрізняється. Тобто Чернівецька, правда, область, Франківська, Львівська, Волинська, вони трішки ментально відрізняються. Тобто для Східної України ми всі там західні западенці, для росіян ми всі бандерівці, але власне в нас є, ну, як своя градація всередині вже Західної України.
Ну, навіть в самій Західній Україні є багато таких місцевих легенд про Довбуша. Ми з Прикарпаття, а Довбуш, можна сказати, вже з серця Карпат. І це дуже це вже дві різних ментальності – Карпати і Прикарпаття, так, не кажучи вже про цей. Але тим не менше, так, ми співаємо пісень про Довбуша. Але, ну, якби, якщо, ну, ми ж українці, ми патріоти, звичайно, що всі герої наші із Прикарпаття, із Закарпаття, і славного Донецького краю – це всі наші герої. І з Криму також. Чи могли б ви, об'єктивно кажучи, зняти Довбуша без державної підтримки? Знаєте, там іде юридична річ. Інвесторам потрібна державна підтримка. Тому що, тобто це зав'язано вже більше на, скажімо, на весь цей продакшн, інвестування саме зав'язано таким чином, щоб у вас був національний прокат, треба, щоб приймала участь держава. Тому, звичайно, крім того, якщо приймає участь держава, це престиж для зарубіжних інвесторів. І це там гарантоване попадання теж, те, що по ідеї держава повинна якось промотувати як цю картину. Це не завжди так і не завжди це вдається, але, ну, принаймні, це юридично так має працювати. Час від часу там виникає дискусія в суспільстві, в соціальних мережах, ну і взагалі про те, чи зараз в час війни потрібне кіно, не потрібне кіно, яке кіно потрібне. Тобто це якісь такі фундаментальні речі, тобто що ми робимо, в який бік рухаємося. І чи ми всі гроші витрачаємо на фронт, чи ми також і рухаємося в цьому напрямку? Знаєте, я рахую, що рухатись у всіх напрямках одночасно неможливо. Особливо, якщо, ну, твоя країна знекровлена, якщо багато людей страждають. Тому багато хто каже, що там, можливо, потрібен якийсь серіал, щоб веселити солдат, особливо тих, хто лишився в тилу. Можливо, я буду жорстокий, але я рахую, що моя думка, що зараз нам потрібне кіно, але в першу чергу документальне. І аморально тратити це на розважальні передачі, коли до кінця держава не може забезпечити наших воїнів зброєю, деяким спорядженням. І багато хто це просто збирають, ну, як ми бачимо, в групи в Фейсбуці, тобто збирають банки на те, щоб купити просто якісь необхідні речі, щоб людина могла безпечно, відносно безпечно, хоча б поїхати воювати. Навіть не тільки воювати, просто проходити службу. Тому що воювати – це вже все рівно вже потрібно спорядження, ну, яке, ну, більш якісне, і потрібно там і прилади там нічного бачення. Коптери і вже... все інше. Коптери, так. Коптери – це взагалі, ну, воно, як, знаєте, слово, яке у всіх на слуху. Реально без коптерів цих, якби не китайський Mavic 3, Mavic 3 Pro, то нашим би солдатам було б набагато важче жити і набагато більше б життів ми втратили. Тобто ці звичайні коптери, які в нас сказали поважні люди, весільні, то, що на весіллі їх теж, звичайно, хороша річ, їх використовують і там також. Вони реально рятують життя, але вони разом з тим – це розхідний матеріал, абсолютно розхідний. І розумієте, цих мавіків потрібно дуже багато. Потрібні FPV-дрони, потрібно налагодити, от як в Росії, поставили зараз виробництво ланцети. Це страшна біда. Хто був на Бахмутському напрямку, от ти реально, ну, їдеш в броні або знаходишся там коло гармати, коло паладіна, коло сава. Ти просто чекаєш, ну, і в будь-який шорох прислуховуєшся, тому що фактично вони літають. І вони літають там вже цілий рій, тобто прилітає не один. Тому що вже проти них почали використовувати всякі сітки, блокуючи. Одна пробиває сітку, а інша попадає там в гармату. І розумієте, якщо ми це не налагодимо на державному рівні, то ми просто програємо війну. То, що ресурс людський, не можна все вигрібати за рахунок людського ресурсу. За цей час, ну, я, знаєте, героїчне кіно мені завжди подобалося, але я бачив це героїчне кіно документальне. Я бачив, якою ціною це дається. І якщо ми
одні гинуть кращі люди, яких я зустрів у своєму житті за цих півтора року, а інші будуть грати комедійний серіал, хай навіть патріотичне ігрове кіно, не буду чіплятись до комедійного серіалу. Це аморально.